Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM, місті Первомайську, 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на нашому офіційному сайті за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 24 вересня, четвер, на студійному годиннику 12.15. У студії Ганна Станік, за операторським пультом Любов Таран. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, ці пері працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, від міста 05-12. До редакції Українського радіо Миколаїв звернулася слухачка Наталія. Вона розповіла, що за родом своєї діяльності їй доводиться часто та надовго покидати своє житло без нагляду. Тому її турбує питання, які додаткові заходи безпеки допоможуть уберегти житло від квартирних злодіїв. Про це ми сьогодні будемо говорити з гостем студії. Це майор поліції, заступник начальника управління поліції охорони Миколаївської області Максим Коваленко. Вітаємо вас, Максим, в нашій студії. А на початку нашої програми я пропоную послухати сам коментар нашої слухачки Наталії, а далі будемо говорити більш докладно. Мене звати Наталя, і я хотіла б звернутися із таким запитанням. За родом діяльності ми з чоловіком вимушені від'їжджати на тривалий термін, там десь на півроку, менше, більше, і наше житло залишається без охорони. Зараз така ситуація небезпечна, я б сказала, і завжди, коли ми від'їжджаємо, ну те, що в нас там... двері з замками відповідними, то факт. Але, як на мене, це замало. І ось хочу звернутися із запитанням, як краще зробити, які засоби є додаткові для того, щоб захистити своє житло більше і бути впевненим у тому, що можна від'їжджати і приїдеш без особливих сюрпризів по приїзді. Це була наша слухачка Наталія, яку турбує ось, бачите, таке питання. Я сподіваюся, що турбує це питання не тільки Наталю. Тож, тема сьогоднішньої розмови – крадіжки, як вберегтись. Протягом програми будемо з'ясовувати, що потрібно знати, щоб не стати жертвою злодіїв, причини крадіжок, як захиститися та діяти у разі викрадення майна. Щоб знати, яка ситуація в області з крадіжками, ми звернулися за коментарем до речниці Національної поліції Миколаївської області Інни Парфенової. І вона нам повідомила статистику крадіжок за місяць. Будемо слухати. Протягом серпня поліцією Миколаївської області зареєстровано 662 факти крадіжок майна громадян. Розкрито 152 крадіжки. Із загальної кількості 65 крадіжок пов'язані з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище. Це будинки, квартири, дачі і таке інше. Розкрито таких злочинів 18. А це був коментар речниці Національної поліції Миколаївщини Інни Парфенової. Тобто Інна нам повідомила про те, що за місяць у нас було близько 660 крадіжок, так? І близько 50 крадіжок – це проникнення у житлові приміщення, ну не тільки в житлові. І скажіть, будь ласка, як відбувається співпраця у вас з головним управлінням поліції? Чи взагалі відбувається, як ви співпрацюєте? Ще раз доброго дня. Наряди поліції охорони надають інформацію до чергової служби ГУНП для організації відповідного реагування у разі виявлення правопорушення або ознак правопорушення. Організовують пошук правопорушників та їх затримання. Також встановлюють свідків або очевидців і до прибуття слідчої оперативної групи територіального відділу поліції забезпечують охорону місця події, слідів, знарядь злочинів та інших речових доказів для збереження їх, як то кажуть, в первинному стані. Угу. Також при виявленні нападу на об'єкт, що охороняються, поліцією охорони, зокрема, або інших ускладнень оперативної обстановки, свої дії організовують згідно з планом оборони, які узгоджені з ГУНП. Також ми беремо участь в організації блокування територій або ділянок місцевості під час проведення на цій території обслуговування профілактичних заходів або оперативних планів, або спеціальних
операції. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи виїжджаєте ви на виклики 102 і звідки взагалі ви дізнаєтеся про ці виклики, як у вас тут відбувається співпраця з поліцією? Так, наряди поліції охорони виїжджають за викликами 102. Так як поліція охорони входить до складу Національної поліції охорони, Національної поліції України, то ми працюємо в єдиної дислокації. І з урахуванням першочерговості завдань, не допускаючи при цьому порушень договірних зобов'язань перед замовниками охоронних послуг, наряди поліції охорони забезпечують реагування на повідомлення про правопорушення та інші події, що надійшли зі спецлінії 102 або надходять з інших джерел. Тобто вони також вам спеціально повідомляють, що ось таке там-то трапилося, і ви вже безпосередньо виїжджаєте на місце події також? Саме так, да. Угу, зрозуміло. А вже коли ви безпосередньо перебуваєте на місці події, розкажіть, будь ласка, які ваші дії безпосередньо і який є алгоритм дій? Так. У разі надходження тривожного сповіщення на пульт централізованого спостереження оператор повідомляє про це власника і направляє до місця спрацювання сигналізації найближчий наряд. Групи реагування, як правило, складаються з озброєних працівників поліції охорони. Вони оснащені сучасними автомобілями, тобто забезпечені, та засобами зв'язку, і ще раз наголошую, вогнепальною зброєю. Отримавши від диспетчера відну інформацію про спрацювання засобів сигналізації, група реагування поліції охорони найкоротшим шляхом прямує до місця події. Після прибуття члени групи реагування здійснюють оперативно-розшукові заходи на цьому місці події для з'ясування, а також з'ясовують причини надходження сигналу тривога. Забезпечують виявлення, переслідування та затримання злочинців. Результати виїзду повідомляються до чергової частини поліції охорони, а також власнику. Зазвичай реагування до об'єкта, який спрацював, займає кілька хвилин. Угу, зрозуміло. І розкажіть, будь ласка, взагалі, яка ваша безпосередня робота? Так, як працюєте, які обов'язки? Поліція охорони. Охорона працює і здійснює свою діяльність за допомогою договорів, які укладає з замовниками послуги охорони. Тобто ми надаємо послуги на договірних засадах. Також ми здійснюємо централізовану охорону об'єктів та квартир громадян від несанкціонованого доступу. Якісне обслуговування замовника досягається за рахунок своєчасної апаратури охоронної сигналізації, а коефіцієнт надійності нашої охорони близько 100%. Угу. На сьогоднішній день тільки по місту Миколаєві та області нами укладено з більше ніж 6 тисяч власників договорів на охорону будинків, квартир, дач, гаражей, тобто особистого майна. А по Україні майже 170 тисяч таких договорів. Надійність охорони забезпечується роботою більше ніж 60 пультів централізованого нагляду, це по всій Україні, і одночасно заступають на службу більше ніж 700 нарядів груп реагування. Під пультовою охороною поліції охорони перебуває, це в рамках України, близько 115 тисяч об'єктів усіх форм власності. Від торговельного павільйону до підприємств флагманів вітчизняного промисловості. Фізична охорона об'єктів забезпечується висококваліфікованими співробітниками поліції охорони та працівниками підрозділів цивільної охорони, які мають визначеним законом права на повноваження на збройну охорону і застосування владних функцій щодо правопорушень. Охоронники можуть забезпечені вогнепальною зброєю, спеціальними засобами індивідуального захисту і активної оборони, пристроями зв'язку. Пости охорони обладнуються засобами тривожної сигналізації, сигнал тривоги яких виходить до підрозділу поліції охорони.
Функції забезпечення фізичної охорони об'єктів здійснюють понад 8 тисяч атестованих і вільно найомних працівників поліції охорони. Це в рамках України. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи спостерігаєте ви тенденцію, що, наприклад, з кожним місяцем стає все більше громадян, які хочуть укласти з вами договір на охорону свого майна? Так, до нас дуже багато звертаються громадян, зокрема тих, які стали жертвами злочинних посягань на своє майно. Угу. Тобто це квартири, будинки, дачі. От. Що штовхає на це людей? Ну, я вважаю, це безробіття, низький статус забезпеченості населення, ну і таке інше. Зрозуміло. Ви говорили про те, які основні причини скоєння крадіжок, а ми також намагалися з'ясувати з психологічної точки зору, що саме спонукає людей до крадіжок. І ось що з цього приводу розповіла психологиня Олеся Ольшевська. Ми зараз послухаємо, а потім обговоримо. Перш за все, потрібно зрозуміти мотиви, якими людина керується в момент крадіжки. Це можуть бути патологічні причини, серед них є такі. Перше – це клептоманія. Це різновид розладу контролю над спонуканнями, при якому людина відчуває часто бажання красти непотрібні речі і різні дрібниці. Друге – це залежності. Можуть бути наркотична, ігрова, тобто людина краде, щоб задовольнити свої фінансові труднощі. Патологічні злодії зазвичай зовсім не націлені заподіяти навмисну шкоду конкретній людині. Крадіжка пояснюється потребою, емоційною або буквальною. Багато патологічних злодій відчувають почуття провини за свою поведінку, але не можуть зупинитися без втручання зовні. Наступні причини, які люди можуть піти на крадіжку, це можуть бути особисті мотиви. По-перше, деякі люди крадуть, щоб задовольнити свої базові потреби. Відчай – часта причина багатьох крадіжок. Людина може втратити роботу, джерело доходу, відчувати брак коштів для утримання сім'ї. У цьому випадку він може красти, щоб прогодувати дітей або забезпечити їм дах над головою. Наступний момент. Крадіжки відбуваються під впливом однолітків. Це ми кажемо в основному про підлітків. Погана компанія також може зробити людину злодієм. У таких випадках цінність краденої речі може не мати такого значення, як хвилювання при можливості взяти щонебудь чуже і уникнути покарання. Подібні ситуації зустрічаються серед підлітків, як я вже казала, які великою мірою залежать від однолітків. Також може спонукати людину до крадіжок недолік співчуття. Підлітки і інші особи, які не здатні побачити всю картину цілком, можуть скуювати крадіжки без думки про те, що такі імпульсивні дії вплинуть на життя їх жертви. Також деякі крадуть просто при зручній нагоді. На жаль, деякі крадіжки відбуваються лише тому, що людині надається така можливість. Можливо, його збуджує ідея присвоїти чужу річ. Можливо, він бачить в цьому виклик. Іноді людьми рухає почуття жадібності, незважаючи на фінансову успішність. І хочу вам сказати, що деякі спостереження показали, що 1/3 магазинних крадіїв мають діагноз депресія. На даний час пандемія коронавірусної інфекції внесла корективи у всі сфери життя українців. Деякі люди залишилися без роботи та засобів існування, тому не дивно, що кількість крадіжок на даний час збільшилася. Це була психологиня Олеся Ольшевська, і вона доповнила ваші причини, але вже з психологічної точки зору, і основна з причин – це у людей зараз і депресія, і збільшується кількість щодо цього і кількість різних крадіжок. І також вона назвала це малолітні злочинці, так? Що ви можете сказати з цього приводу? Стосовно, да, вона дуже вірно, правильно все сказала. Малолітні злочинці, як їй було підкреслено, вони здійснюють крадіжку при зручній нагоді, або якщо з неблагополучних сімей. Угу. І дуже вплив великий, коли організовуються малолітні групи населення і є старшого віку з такої ж неблагополучної сім'ї, котрим можна, так би мовити, керує цими злочинцями малолітніми. І вони скоюються крадіжки. Зокрема, наголошено було, що здійснюються крадіжки також з магазинів. А це продукти, іграшки,
і таке інше, що потрібно. Які шоколадки. Да. І, зокрема, дитині це потрібно. І також було наголошено в доповіді, що дана ситуація сталася із-за низького статусу забезпеченості, у тому числі пандемія, яка на теперішній час є у світі, зокрема в Україні. Зрозуміло. І ми вже трішечки говорили, але хочеться говорити більш детальніше про послуги, які можна отримати в поліції охорони. Так. Послуги, так як я вже казав, що поліція охорони входить до складу Національної поліції України. І це єдиний суб'єкт охоронної діяльності, який має право на законних підставах затримувати, доставляти до територіальних відділів поліції, застосовувати заходи фізичного впливу і, як крайній захист, застосовувати вогнепальну зброю. Основний перелік послуг, які надає поліція охорона, це фізична охорона об'єктів, інкасація і перевезення валютних цінностей, фізична безпека, тобто послуги надаються безпосередньо фізичній особі, тобто як зараз на російській мові, на українській тілоохоронець. От. Охорона об'єктів та квартир, будинків технічними засобами охоронного призначення. Також ми надаємо послуги GPS-моніторингу за автотранспортом. Це дає визначити, обладнується автомобіль сучасними засобами, які дає можливість визначити до 10 метрів місце знаходження автомобіля у разі його угону або замовлюють цю послугу підприємства, щоб спостерігатися за своїм автотранспортом, який є у підпорядкуванні цих підприємств. Крім цього, ми встановлюємо охоронну сигналізацію, пожежну сигналізацію та системи відеонагляду. Дані послуги надаються як юридичним, так і фізичним особам. І ще раз скажу, що на договірних засадах. Тобто будь-який громадянин, який має бажання оформити у вас послуги з охорони, може до вас звернутися і скористатися цим, так? Да, так точно. Звертайтесь до поліції охорони. Наші співробітники поліції охорони до кожного клієнта підходять індивідуально і розмовляють, що саме і пропонують, як краще зробити послуги охорони саме для цього клієнта. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, тоді, чому перевага повинна надаватися безпосередньо державній, да, охороні, ніж приватним? І чи не дорого це для безпосередньо фізичних осіб? По-перше, поліція охорона – це державна установа. Тобто охорона забезпечується висококваліфікованими співробітниками поліції охорони та працівниками підрозділів цивільної охорони, які мають визначені законом, наголошую, законом права та повноваження на озброєну охорону і застосування владних функцій щодо правопорушень. Охоронники можуть бути забезпечені також табельною зброєю, спеціальними засобами індивідуального захисту і активної оборони. Також всі працівники забезпечуються засобами зв'язку. Поліцію охорони забезпечує централізовану пультову охорону об'єктів усіх форм власності та будь-якого ступеня складності. Використовуються технічні засоби охоронного та систем ручної сигналізації. Надійність охорони забезпечується роботою сучасного пульту централізованого спостереження, на сигнали якого одночасно в місті Миколаєві реагують 13 груп реагування. Зазвичай термін прибуття наряду реагування становить кілька хвилин. І договори укладаються з матеріальною відповідальністю. Зрозуміло. Чи ми трішечки говорили, підхід до окремого особи. Наприклад, якщо це пенсіонери, не буде це дорого коштувати для них оця замовлення охорони? Є якісь пільгові знижки? На теперішній час пільг не передбачено. Але, я як і казав, ми підходимо кожному клієнту особливо. І
дорого. Дорого – це поняття відносне на теперішній час. Тому що послуга охорони, яку ми надаємо, це є, наприклад, квартира, це є абонплата, яка за місяць заплатив, будем, як то кажуть, в простонароді, і забув, і твоя квартира знаходиться під охороною. А ви не можете середню суму приблизно назвати, яка це? Можу. Охорона квартири від 260 гривень на місяць. Угу. Це абонплата. Як цілодобово ти здаєш під на пульт, під нагляд квартиру, так і якщо ти вдома знаходишся, то взагалі квартира без охорони. Але є така послуга, як тривожна сигналізація, яку ми надаємо теж на квартирах і будинках громадян. Тобто, це коли ви знаходитесь вдома, периметр будівлі вашої, угу. Тобто вхідні двері, вікна без охорони знаходяться, а у вас в наявності брелок тривожної сигналізації. Він виглядає як брелок від сигналізації на автомобіль. Тобто ви в карман, в халат положили його і можете передвигатися по дому. І в случаї якоїсь ситуації, наприклад, грабіжники доходять до того, що можуть у денний час, якщо квартира знаходиться на першому, другому поверсі, залізти через вікно, через балкон. Да, то для чого вам потрібна тривожна кнопка? Натиснути її і, як то говориться, ожидати наряд поліції охорони. Наряд поліції охорони прибуває і надає допомогу. Угу. В даній ситуації. Я так зрозуміла, чимало виїздів у вас відбувається. І розкажіть, будь ласка, які ситуації трапляються? Да. Пару прикладів доведу, які були в цьому році, навіть в цьому місяці. У цьому місяці на головний пульт централізованого спостереження поліції охорони Миколаївської області надійшов сигнал тривоги з одного з супермаркетів. Угу. Наряд поліції охорони прибув за декілька хвилин. Охорона супермаркета прямо вказала на чоловіка, що він, як то кажуть, поцупив товар з магазину. Наші співробітники затримали його. На місці події було викликано слідчо-оперативну групу і слідчим одного з відділів поліції міста Миколаєва розпочато кримінальне провадження, попередня кваліфікація, часть перша, статті 185 Карного кодексу України. Це крадіжка. І даному чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Крім цього, в нашій розмові одним із перших питань була, як ми працюємо з ГУНП. Так. Приклад доведу, як ми працюємо з ГУНП. Теж у цьому році, влітку, в сьомому місяці, на спецлінію 102 надійшло повідомлення від господаря приватного будинку, що він побачив в своїй оселі розбите вікно і знаходиться невідомий чоловік. Угу. На даний виклик прибув наряд поліції охорони. По прибуттю він побачив чоловіка, який був у стані алкогольного сп'яніння, і руки були у крові, тобто від розбиття скла. Да. Співробітників поліції охорони даного порушника було затримано. На місці події викликано слідчо-оперативну групу одного з відділів міста Миколаєва, відділу поліції міста Миколаєва. Даного громадянина затримано. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Попередня кваліфікація, часть перша, стаття 162 Карного кодексу України. І буквально наостанок, у нас залишається не так багато часу. Скажіть, будь ласка, ваші поради, як берегтись від крадіїв? Що ви порадите безпосередньо нашим громадянам? Зазвичай крадіжки скоюються у той час, коли вас немає вдома. Тобто, по-перше, це не обговорюйте ваш від'їзд або відпочинок у соціальних сітях. Угу. По-друге, попередьте своїх рідних і близьких, щоб вони приглянули за вашою оселею. По-третє, надійні двері та замки. І зазвичай один із заходів забезпечення безпеки вашого майна – це встановлення охоронної сигналізації.
Також хочу повідомити, що на теперішній час сигналізація спрацьовує не тільки при несанкціонованому проникненні до приміщення, а й є окремі датчики, які реагують на витік газу, задимлення або затоплення. І, до речі, даний вид сигналізації може вберегти вас, коли ви знаходитесь вдома. Угу. От, і це все підключається на той же охоронний прилад. Я вам дякую, наша передача добігає кінця, і тема сьогоднішньої розмови – крадіжки, як вберегтися. Експерт студії, майор поліції, заступник начальника управління поліції охорони Миколаївської області Максим Коваленко. Дякуємо вам, Максиме. А з вами була ведуча Ганна Стаднік за операторським пультом Любов Таран. Почуємося, звичайно, побачимось. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».